Історія, з якою я розпочну свій огляд, мене дуже вразила. Крадіжка ледь не сталася у стінах церкви. Хтось до Бога приходить, чи то пожалітися, чи то попросити чогось, а ось ця жіночка прийшла вкрасти гроші. Камери спостереження зафіксували усе до найдрібніших подробиць. Молода дівчина навряд чи очікувала, що в справжню сутичку з нею не побоїться вступити ця літня жінка. Коли тільки грабіжниця опустила руку в кошик із пожертвами, мертвою хваткою за руку її схопила працівниця церкви. Жінка не відпускала зловмисницю, допоки до них не підбігли інші свідки події. Затримана каже, просто поспорила зі знайомим, що зможе вкрасти гроші. Ну, мужчина мені знайомий. Поспорила, наспор взяла, але я їх не забирала, я їх там і викинула. Я в церкві взагалі пішла покушати, там кормять. Сама грабіжниця ніде не працює. Раніше вже була засуджена за схожі злочини. До слова, жінка, якій всього 26 років, має дитину, проте позбавлена батьківських прав. Я ніколи не розуміла людей, які прагнуть до наживи радикальними методами. Замість того, аби піти працювати, мало того, що вони наражають на небезпеку інших, так ще й ризикують власною свободою. У Сумах поліція затримала двох чоловіків, яких підозрюють у грабежах та розбої. Власне, ось один з них. Давайте послухаємо, що він каже. Мене затримали за підозрення мошеннических дій і розбойних нападів у грабежах. За мною тільки пару епізодів і всього, що розбойних нападіннях я не розумію просто. Їм всього по 23 та 24 роки, а вони вже встигли скоїти кілька тяжких злочинів. Молодший з затриманих відзначився ще на Кіровоградщині. Там він разом із іншими зловмисниками зі зброєю напав на людину. Однак цього йому виявилося замало. Свої витівки він продовжив і в Сумах, вже разом із товаришем. Вже доведена їх причетність до двох злочинів. Одного разу вони пограбували місцевого жителя, відібравши у нього особисті речі. Через кілька днів пограбували ще одного чоловіка. Більше того, коли ймовірних бандитів затримали, у одного з них знайшли наркотики. Тепер на підозрюваних відкрили кілька кримінальних проваджень. І за грабіж, і за розбій, і за наркотики. Особисто мені їх дуже шкода. Власноруч зламали собі життя в такому молодому віці. Наступна історія про отруту, яка скалічила не одне молоде життя. Мова знову про наркотики. У Житомирській області правоохоронцям вдалося затримати ціле злочинне групування, яке, ймовірно, збувало наркотики одразу в двох областях. Копи з'ясували, за цим злочином може стояти родина ромів, мати та син, які вже мають кримінальне минуле. У них були, так би мовити, підлеглі, які виконували роль реалізатора та кур'єра. Було проведено оперативні закупівлі наркотичних засобів. Після того, коли ми отримали підтвердження, що родина дійсно займається протиправною діяльністю, було підготовлено матеріали, в суді отримано ухвали на проведення обшуків і проведено 19 обшуків одночасно у всіх членів групи. Нині четверо затриманих під вартою. Зараз правоохоронці шукають спільників, які також можуть бути причетними до розповсюдження наркотиків. Повним ходом Україною крокує кампанія проти хабарництва. В кожному куточку держави правоохоронці виявляють все нові випадки корупції. Однак, як на мене, ця боротьба більш схожа на боротьбу із вітряними млинами. Адже за моїми спостереженнями, хабарники зовсім не бояться покарання і на чужих помилках не вчаться. У Полтавській області за грати потрапив інспектор поліції. Чоловік вимагав гроші від місцевого мешканця за оформлення документів на зброю. Кмітлива жертва корупції гроші пообіцяла, а сама повідомила про здирника до управління внутрішньої безпеки. До управління внутрішньої безпеки поліції в Полтавській області надійшла заява від 31-річного жителя села міського типу Нові Санжари, в якій він поскаржився, що працівник поліції вимагає у нього кошти. Чоловік звернувся до поліції, аби ті переоформили рушницю та надали дозвіл на придбання набоїв до неї. За його словами, молодший інспектор пояснив, що питання вирішить, якщо чоловік йому дасть 4,5 тисячі гривень. Після отримання усієї суми сержанта її затримали. Однак в гонитві за чужими грошима він розпрощається і своїми. Адже йому доведеться виплатити 40 тисяч гривень застави, щоб вийти на свободу на момент слідства. Тим часом, поки у Дніпрі, Сумах, Житомирі та Полтаві поліцейські розкривають злочини, у Львові пожежні рятували людей від вогню. Жителі однієї із багатоповерхівок пережили справжній жах. Їх будівлю
Їх будівлю охопив вогонь. Все сталося надвечір, коли люди, не чекаючи лиха, вже лягали спати. Втім, заснути багатьом з них так і не вдалося. О 10-й вечора на першому поверсі почало горіти. За словами вогнеборців, через пожежу у будинку виникло сильне задимлення. На щастя, ніхто із мешканців не став заручником вогняної стихії. Рятувальники вивели на свіже повітря 13 людей. Загасили вогонь за 20 хвилин. За цей час він знищив лише домашні речі. Абстрагуючись від цього, можна сказати, що цей випадок закінчився хеппі-ендом, бо ніхто з людей не постраждав.